Хмельниччина у трійці лідерів за рівнем захворюваності на ковід. Про це інформує офіційний сайт обласного центру контролю та профілактики хвороб. Із його генеральним директором Миколою Габрикевичем будемо з'ясовувати, як так сталося, що ми опинилися от серед лідерів за захворюваністю. Доброго вам здоров'я, пане Миколо. Доброго дня всім. Тож, як так сталося? Це не новина, звичайно. Завжди, вже третій рік поспіль, коли починається осінь, іде ріст захворюваності на ковід. Ми до цього були готові, і ми просто проводимо багато тестувань. Ми тестуємо, якщо вся Україна в тижні в середньому тестує 100, було 80 тисяч, 100 тисяч, останні тижні 130 тисяч, то в нас ми проводили тестування в тиждень 6 тисяч, 8 тисяч, 12 тисяч, а за останній тиждень більше 16 тисяч тестувань в тиждень. Тому, звичайно, хто більше тестує, тут, виходить, більше виявляємо хворих. А хворіють всі, кругом по всій Україні. Звичайно, у нас традиційно чомусь так сталося, що у нас йшло з західних областей, це Чернівці, Тернопіль. А зараз і Тернопіль, і ми, і Суми. Ну, теж, де проводиться більше тестування, там більше хворих. Хворі є, вони є, ковід нікуди не зникав. Він просто захворюється, продовжується. Буду вдячна, якщо озвучити в цифрах. От протягом вересня, як змінюється ситуація із захворюваністю на ковід, і якщо порівняти із серпнем? Порівнюючи з початку серпня, у нас були поодинокі випадки в липні. В літні місяці практично не було, дуже мало. А починаючи з кінця липня, серпень пішов, там йшов ріст в середньому 10% в тиждень, 20%, а вже з середини серпня 30-35%. За останній тиждень 36%, 36,5%, якщо буде точним. Скажіть, чи пов'язуєте усе ж таки оце зростання із тим, що діти пішли в школу, яка ситуація із захворюваністю серед дітей? На жаль, хворіють діти теж. Якщо попередній ми мали, і попередні періоди ми мали 6-8% хворих, серед цих хворих дітей, це дитяче населення було, то цей період у нас було 6-8, а вже за останній тиждень було майже 16% серед захворівших дітей. Тут пов'язано з тим, що, звичайно, це пішла школа, більше контакт пішов, і діти почали частіше хворіти. Ну і, само собою, зараз погодні умови сприяли. У нас не тільки ця хвороба, у нас гострі респіраторні вірусні інфекції. Зараз у нас за останній тиждень багато грипу теж, за 7 тисяч офіційно зареєстровано грип. То чи можна вважати, що ковід вже теж сезонне захворювання, так як грип, так як гострі респіраторні захворювання? Ну, так виходить. Ну, стверджувати це 100% не можна, але виходить, дивіться, третій рік підряд, відколи почався ковід, відмічається така сезонність. Це кінець літа і до весни. І так воно і йде практично. Ми мали пік зимові періоди. А зараз ми очікуємо, скоріш за все, за прогнозами фахівців, що це буде жовтень-листопад, от будуть приходити пік. Як зміститься воно в нашій області чи не зміститься, тут теж буде залежати багато факторів. І те, що ми зараз робимо, завдання стоїть перед усіма так, щоб якомога відтягнути цей період. Для того, щоб і лікувальні заклади, хоч вони готові, але ви самі розумієте, зараз лікувальні заклади повинні в нас воєнний стан, є багато інших проблем. Краще, щоб лікувальні заклади були готові до інших питань і до цих теж, але з чим поменше було хворих в стаціонарах, буде тим краще. І з чим довше ми цей період відтягнемо, тим для всіх це краще. Зараз яка ситуація із госпіталізацією? Біля 200, від 200 до 300 осіб попадає на лікування в стаціонар. Це по тому можна судити, як і йде захворюваність, як вона збільшується, тому що, звичайно, в стаціонар попадають ті люди, які знаходяться в середньому важкому стані. От в середньому воно так є, що біля 300, чуть-чуть менше, чуть більше, 200. Прошлий тиждень було 200 з чим-то осіб на стаціонарі, зараз 300. 300 чуть-чуть. Про який штам зараз йдеться? Циркулює штам омікрон. Він витіснив інші штами. Пов'язано це, скоріше все, з тим, що в нього він легший, він передається швидше, в нього коротший інкубаційний період. Ну і більшість населення переносить, звичайно,
легше проходить, але це пов'язано також з тим, що у нас велика частина в області людей все-таки має щеплення. Якщо бути точним, то 1 115 000 і трошки більше осіб у нас отримало щеплення. Ну, звичайно, тут враховується все, це отримала дози першу, другу і бустерну. Ну, і в нас вже дозволено проводити і четверту бустерну дозу. Інтервал між дозами трошки з останній період змістився. Це другу бустерну, а загалом четверту, так? Якщо так. Базовий курс? Базовий курс – це дві дози щеплення, а бустерна була в нас дозволена в державі тим особам, які при виникненні захворювання можуть не бути, в них можуть бути значні ускладнення. Їм пропонувалось, також пропонувалось людям старше 60 років і особливо тим людям, які знаходяться в таких закладах соціальних. Ми на це звертали увагу, і там у нас більше проведено щеплення. Ну, загально у нас по області 43%, то більше 43% населення отримали щеплення. Чим тут зараз є можливість щеплюватись в області? І що з пунктами для щеплень? Пункт зараз в області є вакцини достатньо Коронавак. Також подана заявка, є Джонсон вакцина, її менше, правда. І подана заявка вже в Україну прибула Pfizer вакцина. І вона зараз проходить розподілення. Ми подали заявку, скільки нам, яка потреба в області. Вона зараз між областями розподіляється, скоро вона буде в нас. Зараз бустерну дозу дозволяється приміняти людям після 60 років і особливо тим, хто щепився коронаваком. У нас така вакцина є, бустерну дозу можна проводити коронаваком. Далі бустерні дози, і тут ще в нас дозволено зараз проводити, раніше було дозволено проводити також щеплення дітям після 12 років, особливо тим, в кого були покази, соматичні покази, що при виникненні даного захворювання можуть мати значні ускладнення. Було пропоновано, у нас такі щеплення проводились, зараз вже пропонується дітям від 5 років проводити щеплення. Вакцини Pfizer, там менша доза. Така ситуація на сьогоднішній день. Звичайно, зараз з початком воєнного стану, коли настав, у нас щеплення пригальмувалося. Ну і в цілях безпеки центри вакцинації, вони закрили свою роботу, вони припинили свою діяльність на цей період. Але в нас по області 93 пункти щеплення є. І в будь-який період часу через свого сімейного лікаря можна проконсультуватись і отримати щеплення, бустерну дозу чи друге щеплення, кому як вже підходить по календарю. Уточню ще оцей момент із тим, як комбінуються між собою ці вакцини. Ви зауважили уже про коронавак, а як для людей, які отримали базові ці щеплення, так, два основних іншим, там, наприклад, чи Файзером, чи іншим? Зараз дозволено бустерну дозу проводити коронаваком. І особливо ті категорії населення, яка отримала першу і другу дозу коронаваком, а також Pfizer-ом бустерну дозу. Вона і раніше так і була. І скоро така вакцина в область прибуде, а коронавак у нас є в достатній кількості. Скажіть, ще є можливість, і вона завжди була, при необхідності бригада може виїжджати в колективи і проводити там щеплення. Зрозуміло. Скажіть, от на четвертому році нашої боротьби із ковідом, чи з'явилися вже дослідження, чи результати досліджень про те, наскільки ефективні результати вакцинації і яка тривалість того набутого імунітету і штучного, і природного? Штучно-природного імунітету тут сказати мені важко, тому що це більше питання до компетенції інших, але в середньому він був від 3 до 6 місяців. Це по статистиці, коли проводиться дослідження на наявність антитіл в організмі. Але в людей по-різному, на жаль, було. Ну, це і зразу ми в перші ж періоди бачили, що люди, які приймали щеплення, вони хворіють. І в нас в середньому так іде, і в нас по області 29-28 в тиждень попадається людей, які отримали ту чи іншу дозу щеплення. Але в лікувальні заклади практично такі люди не попадають. Якщо попадають, то одиниці, в кого є багато інших захворювань. Чи є якісь окремі бази, де лікарі позначають, скільки разів, наприклад, хворіла людина на ковід? Ні, такі дані ведуться з самого початку.
Всі дані є, вони занесені в загальну базу даних. І ті теж, які проводяться тестування, все воно заноситься в центральні бази даних. І є вже такі випадки, що дві чи треті людина хворіла, чи можливо і більше? Є, звичайно. А найбільше скільки разів? Ну, цього я не можу, це треба вибірку робити. Саме головне, щоб людина, яка захворіла, щоб ускладнень в неї не було. Тому що такий період, що людина кожна стикається зараз, особливо в цей період, коли багато хворих буде, кожна людина буде стикатися з цією хворобою, звичайно. І чи є зараз от у вересні, наприклад, випадки, коли наслідки летальні? Є, звичайно. На жаль, ми втрачаємо людей від ковіду. Є в тиждень. Є ще й було ще 7 чоловік зовсім недавно. 7 людей померло в тиждень. Згадую нашу з вами розмову взимку. Ми говорили про омікрон, і ви зараз сказали, що він дійсно слабший за попередні. Чи можна взагалі вважати, що от тепер, восени, він ще слабший за той, що був взимку? Вже в кінці зими, взимку, коли у нас пішов омікрон, він ж не був такий, не переноситься так важко, як раніше. Кисневозалежних хворих ставало менше. Зараз кисневозалежні теж хворі є. Вони є і зараз, і які потребують кисню. Але їх значно менше. Це вже не така кількість. І дай Бог, щоб її такої кількості не було. Тут прогнозувати важко, будемо дивитися по ситуації як. Ну, лікувальні заклади готові до цього. І щоб тільки цей процес відтягнути, щоб не багато хворих було, тоді буде важко всім. Власне, ви констатуєте те, що рівень захворюваності, це очікувано, зростає, але бачимо, що людей у масках не з'являється ні на вулицях, ні навіть в лікувальних установах. Можливо, вони вже втратили свою актуальність? Маски, ні, актуальність ніхто не втратив. Всі ті профілактичні заходи, які і були запропоновані, вони на сьогоднішній час теж є дієві. Ніхто цього не відміняв. І мною ініційовано засідання комісії надзвичайної техногенної та екологічної безпеки. Вона була проведена вчора. Було прийнято ряд заходів. І такі протоколи, такі рішення вже пішли по структурах. Лікувальні заклади всі переведені на карантин. Заклади соціальної сфери теж. По відвідуванні інші. Є нормативні документи, і тими нормативними документами. А в залежності від ситуації, яка буде розвиватись далі, буде далі запропоновано такі заходи, більш жорсткіші. Я дякую вам, пане Миколо. Будьмо здоровими. Дякую, бажаю всім здоров'я.